Друзі, пропоную подивитися, як швидко підписати будь-яку петицію. Для цього вам потрібно мати ноутбук або комп'ютер і телефон з встановленим додатком Privat24 та діючою електронною поштою. Знаходимо посилання на петицію, раджу не пробувати на офіційній сторінці Заводської міської ради, не получиться. Далі, тиснемо «Підписати петицію». Система хоче познайомитись, а ви їй запропонуйте знайомство через банківські системи ідентифікації. Я ж вам покажу знайомство через Privat24, тому тицяємо кривою ручкою на Privat, і тут вилізе такий квадратик. Щоб його подужати, вам треба на телефоні увійти в додаток Privat24. Як ви в нього увійдете, то ваша приватна справа. Однак, коли вже увійдете, то внизу сторінки знайдіть сканер. Наведіть на екран з квадратиком на комп'ютері. Щось заблимає і все, система дізналася, хто ви. Може, й доведеться навести ще раз, але тут все працює. Далі бідося. Банк і так про нас все знає, але організатори цього шабашу просять від нас ще й електронну адресу, тому дамо їм її. Вводимо буковки, електронки, тицяємо «Підтвердити», а потім заходимо на телефоні в вашу електронну пошту. І от тут важливо – оновлюємо листи, бо лист з кодом може прийти не відразу. Читаємо в листі код з 4 цифр і вводимо в комп'ютер. Знову тиснемо «Підтвердити» і тут все буде вже так, як треба. Якщо ж вам цього не треба, то трішки почекайте. Все буде так, як треба. Успіху і вподобайку до відео!